Це зараз вони такі безтурботні, здається, що нікуди не поспішають і щасливі. Вони мають на це право хоча б 12 травня у Міжнародний день медсестри. Коли не вони, а їм приділяють увагу, їх відзначають і від щирого серця кажуть дякую. Я щиро хочу привітати вас із Днем медичної сестри і побажати вам, щоб ви були здорові, щасливі, завжди такі красиві, привітні і щоб так добре виконували свою роботу, як ви це вмієте, як ви це знаєте. Бути медсестрою – це не тільки робити уколи та ставити крапельниці. Бути медсестрою – це ще й поспілкуватися з пацієнтом про його самопочуття та про його проблеми. Доброго дня! Як ся маєте? Адже за звичайний робочий день медична сестра може находити коридорами лікарні не один кілометр. Бо ж увагу потрібно приділити кожному пацієнту і якомога швидше вже і одразу. Хворих багато. На день дуже багато капельниць. Інколи буває і по 28. А уколів я вже навіть і не знаю, і не рахую. Тут у мене хворі лежать, капаються. Тут лежать. Хворих багато в нас. У нас постійно саме менше може бути 30 хворих. А ще вони мають бути завжди спокійні, усміхнені, турботливі, а головне – вкрай уважними та зібраними. Завжди треба думати, що ти робиш, що набираєш, дивитися на ампулах дату, дивитися назву лікарства, щоб щось не вколоти, не то, що треба. Любити свою роботу та працювати на совість. Треба добросовісно її виконувати, бути чесним по відношенню до себе і до пацієнтів своїх. І любити, тому що в медицину йдуть тільки фанати. Вони виживають тільки ті, які фанатично, які люблять свою роботу. Лікарі їх називають правою рукою. Вони готують пацієнтів до операцій, асистують під час та піклуються про його фізичний і моральний стан, доки той не одужає. Звичайно, від медичної сестрички дуже багато залежить, бо ми лікарі, прийняли хворого, поставили діагноз, розписали лікування і зайняті іншими справами. Від того, як медична сестричка відноситься до хворого, дуже багато залежить. Щоб вона була добра, сердобольна, щоб вона переживала за хворого, щоб вона мала терпіння до хворого. А пацієнти не помітити старання медичних сестричок не можуть. Старательне терпіння їм, звісно, на людей. І щоб не хворіли. Добрі люди, хороші такі, професійні, старательні. Дуже чудово ставлять капельниці, доглядають. Ну, дай Бог, щоб так все було, щоб не гірше. Я хочу їм побажання таке дати, щоб їм Бог дав тільки здоров'я, наснаги. Хотілося б деяких, щоб краще. Хочу відзначити старшу медсестру, яка на даний момент сьогодні працює. Моя думка така, що вона саме ліпше справляється зі своєю роботою, заходить постійно кожні, 15 хвилин. Юрій Фатуло у медичній сфері працює понад 30 років хірургом. Зараз лікар пригадує найдовшу операцію за свою кар'єру. Коли я ніс ургентну службу, це нічна служба чергового хірурга. Був випадок, коли я помився на операцію в 10 годин вечора. А вийшов з операційної в 11 годин ранку. Так, я протягом 13 годин знаходився в операційній із годинною перервою між двома операціями. А пліч-опліч із витривалими лікарями обов'язково має бути така ж медсестра, яка бере на себе надзвичайно велику відповідальність за наше з вами здоров'я та, що там говорити, життя загалом. Люба операційна медсестра знає, скільки, щоб там не залишилось десь у рані, скільки салфеточок має бути. Є стандартні ситуації, а є ситуації зовсім неочікувані, зовсім екстрені. Необхідна концентрація всієї операційної бригади і від швидкості, вміння, досвіду операційної сестри, багато чого залежить. І за такі старання та ризики держава їм платить 3200 гривень, 3600. Може, пора вже серйозним чоловікам у зручних та великих кабінетах задуматися над цифрами, а вони вражають. От тільки не зовсім приємного боку. Лише в Закарпатті дефіцит медиків вже сягає більше 10%. Коли одна медсестра йде у відпустку чи лікарняний, її відсутність відчувають усі колеги. Факт виїзду кадрів за кордон вже ні для кого не новина. Резерви були великі і цього було непомітно. Зараз це набирає великих обертів. Нестача лікарів і медперсоналу гостро відчувається на периферії. Не всі лікарі
готові виїхати. Дуже багато в нас залишається лікарів, які залишаються, які все ж таки патріотами свого краю, які мають надію, хоча вона і невелика, але все ж таки вони мають надію на краще. Або просто йдуть із галузі на ту роботу, де платять. Багато наших дівчат, я вже не говорю, що вони лишають медицину, вона йде в інші торговельні підприємства, організації, вона отримує нормальну зарплату. І проблема заробітної плати стоїть особливо гостро. Для порівняння, в Україні заробітна плата 150, якщо пощастить – $200. Далеко не будемо йти. У Словаччині медичним сестрам офіційно готові платити від 500 євро, а в Чехії сума ще більша. Получається від 15 тисяч корон, це приблизно від $700. І якщо врахуючи нічні зміни плюс вихідні, то можна дістати 25 тисяч. Це більше як $1000. Тож, аби одного дня самим собі не доводилось робити ті ж самі уколи та крапельниці, варто вже подбати і про медиків у грошовому еквіваленті. Щастя у ваших сім'ях, радості, мирного неба. Ну і щоб дійсно ми мали і ви мали задоволення від своєї роботи, як моральне, так, дай Бог, в перспективі будемо надіятися і матеріальне. Коли у мене зараз Таня звільнилася з гастроентерології, одна із найкращих старших, я був в шоковому стані. Одна з кращих сестер, і я її можу прекрасно розумію. Якщо вона тут отримує нещасні 3 тисячі з чим, то вона пішла в частну клініку чи на іншу роботу і зразу 7-8 тисяч. Жінці, маючи дітей і так далі, їй треба платити комунальні послуги, світло, газ, воду і так далі, прожити, прокормити, ще дітей водіти. І ще й самій мати акуратний вид. Всякий час. Так само зараз в АТО дуже потрібні медики. Ну, я знаю, це така професія, яка потрібна всім.